Оперативно із червоної зони карантину. Як мешканці сприйняли рішення Центральної комісії у Самборі та чи будуть дотримуватися обмежень? Далі в сюжеті. Самбірська міська рада відмовилася вводити на території міста червоний рівень карантинних обмежень. Це рішення ухвалили місцеві депутати у понеділок 17 серпня. Засідання мешканці Самбора супроводжували пікетом під стінами ратуші. Приходять, вже штрафують. Це тому, що ми маємо закритий магазин. Я не розумію, чому під приватбанком черги кілометрові, людина на людині, коронавірусу немає. Тільки в приватних магазинах є коронавірус. Це що таке за дискримінація? Люди забили на сполох, бо червона зона карантину означає для більшості втрату роботи. Адже обмеження передбачають закриття закладів харчування, культурних осередків, торгових центрів, кінотеатрів, спортзалів і припинення руху громадського транспорту в місті. Тільки вийшли на роботу, як то кажуть, почали відкриватися, знов карантинують в червоній зоні. Ну, чесно, дивіться, я маю дуже багато знайомих тут і багато підприємців. Ми не знаємо хворих, ми просто не розуміємо, чого нас звели. Самбірські депутати вважають, що рішення Державної комісії ТЕБ і НС про встановлення в місті червоної зони епідемнебезпеки суперечить Конституції, тому громадському транспорту та підприємцям таки дозволили працювати у звичному режимі, але з дотриманням карантинних вимог. Бачимо так, що будемо приймати, обговорювати, перш за все, будемо приймати рішення, повторюся, скажімо, таке, щоб була золота середина, тому що люди, на превеликий жаль, затягнулося це все більше півроку, а люди засобів для існування більше не мають. Міські обранці Самбора також скерували звернення до президента, міністра охорони здоров'я та очільника Львівщини про скасування червоного рівня епідеміологічної небезпеки у місті, оскільки вважають, що воно не відповідає реаліям захворюваності на коронавірус. Пік був півтора тижня тому, коли у нас було 7-8 хворих в день, зараз не двоє-троє максимально. Це говорить про те, що формула не досконала. І тут, відповідно, повинні переглянути для того, щоб швидко реагувати на такі речі, щоб інші міста України не опинилися в такій ситуації, як опинився Самбір. Нагадаю, 13 серпня Центральна комісія ТЕБ та НС встановила на території Львівщини помаранчевий рівень епідеміологічної небезпеки через стрімке поширення коронавірусу та заповнення обласних і районних стаціонарів більш ніж наполовину. У Самборі, за даними комісії, ситуація відповідає червоній зоні карантину. До слова, упродовж пандемії у Львівській області коронавірус діагностували вже у понад 12 тисяч мешканців. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів.